Хто в нас в залі, скажи мені? Військові. Військові, волонтери. Хто ще? Оля, неймовірна! Найкраща в світі! Полякова то! О, это серьезно. Еще не нравится. Сейчас новенький. Все, начинаем. Да, что, идите. Идите же, играйте. Потому что я вдячна им и кохаю их очень сильно. Я так верила тебе. Про кохання говори. Сьогодні було два концерти. Перший був благодійний, другий був для моїх прихильників. І сьогодні я буду щаслива, як королева ночі. Сьогодні точно красу не втрачу, я більше не заплачу. Ти тепер свободний. Ви, геройські герої, вийшли, станцювали. Давайте поаплодуємо. Якуня! Наш захисник, батько чи син. Військовий у захваті. Слава ЗСУ! Прям ідеально. Мені очень понравилось.